Так, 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 так. Друзья, всем привет! Получили новый парализатор. Санька тоже привет. Ты наточил для своего маток, да? Чтоб хорошо пробывало. Значит, в чем заключается ситуация? Я получил новый парализатор, а старый отправил назад. Позвонил мне сам производитель, Александр ее зовут. И каже, мол, так и так, отправляйте свой старый парализатор назад, я вам сделал новый с регулировкой тока. Вот. Для маленьких 40 вольт, для больших 61. Вот так, сейчас включим, проверим. И каже, оставьте себе старую вилку или, ну, старый разъем, старую вилку. Потому что у меня уже было раз, ручка отламывалась, я загнал парализатор, и она крутнулась, и ручка сразу хрусь. Ручка мне чем нравится, удобно, от болгарки. Поехал в стройматериал и купил, она стоит, даже цена есть, 30 гривен. Я поехал, купил и все. Что мне нравится парализатор именно вот этого человека? Во-первых, все удобно. Во-вторых, отношение человеческое. Вот он подивился мой ролик, один, другой, третий про парализатор. Мене там собирали в задних караках, кровяночка собиралась. От здорового тока. Если свиня здорова, 150 и выше, хоть бы что, все по красоте. Если маленькая, там 120, 130, меньше 120, в задних этих собирается кровянка. И мне надо было меньше тока. А мой старый, вот такой точно, был только на 60, без регулировки. А сейчас с регулировкой и что? И живи и радуйся. Значит, друзья, дивіться, как сделана вилка. Вот что мне, от, я уже его, ну, облазил весь и старый, я сейчас и новый буду лазить. Вот дивіться, старая вилка. Если поломалась ручка, поехал, купил, все, 30 гривен. Дивіться, как тут все сделано. Дерево не сосна, не мягке, то есть воно таке, як пластмаса, як якесь капронове, то есть, или це вообще фанера двадцатка, или я не пойму, ну, жорстке таке, или дуб, ясен, граб, а вообще тут, да, походу фанера, фанера просто двадцатка, 20 мм толщина, одна половинка. От дивимося дальше, то я просто розкручував йому вилку, як знімати. От дальше, наскільки наскільки все, знаєте, як все не так, що тяп-ляп. От на сама різьба. В різьбу вкручується штир. А штир підтягується контргаєчкою на 10. Тобто, ну, взагалі по красоті. Попустилися, я підтягнув ключиком все, як мені треба. От крутив, підточив, назад поставив. Все прикрутив. Все паяно. Всі оці пазики, разики, шмазики, все є. І саме, я вам кажу, Саньки, привіт, здоровий. Саме отношення чоловіка, от іменно і підход до роботи, мені дуже нравиться. Він сам предложив, давай я поміняю так, якщо в тебе така проблема. Кажу, давай. І я просто ту відправив назад, а цю поїхав вчора забрав. І все. Він каже, цю оставте, тому що пригодиться. Ось, все по красоті. Чик, чик. От якщо сам, допустим, я там порвав провод, сам підсоединив. Ну що мені ще треба, як обичному потребителю? Мені треба комфорт, удобство. Не якісь там гвозді забиті чи що, то есть, ну понятно, все должно бути розборне. От, все, я зібрав, побіг, Андрій вже жде з ножиком, все, я пішов штиряти. Ну, к примеру, перекусив провод, порвав провод, передавив провод. Все що угодно може бути. Комфорт в заміні провода. Понятно, що тут вилочки, шмилочки, все надіжне, все капітальне, не із дешевих. Не за 3 гривні. Ця така ж сама, навіть. Маді, ого. Ого, та тут її не розкрутиш. Саня, ну ти затягнув і не розкрутиш. Друзі, там, де я брав оцей паралізатор, я вже другий паралізатор, беру, мені його поміняли.
Номер телефона його оставляю і в коментарях закріплю, і під відео. Кому треба, є, я так розумію, у нього от 1400 гривень ціна і до 1000, якщо я не ошибаюсь, 550. 1550, я можу ошибатися, 50 гривень. І, по-моєму, такі крутяві йдуть 1550-1600, а такі прості просто тумблер, чуть дешевле. Ну, дзвоніть, узнавайте, тому що він і то казав, це не називай, тому що время йде, от буде ролик у цьому, допустимо, 3 місяці, 4 місяці, хтось зайде, дивиться, а їх постійно дивляться. І каже, будуть думати, що вона стоїть, а може вона буде і дешевле, і вже дорожче, там на ті ж 50 гривень, і 100 гривень. Тому все оставляю під відео. Дзвоніть, договарюйтесь, беріть. Я рекомендую, мені дуже удобно. Єдине, що в мене проблема була, ну, зараз її вже не буде. Я думаю, перших почнемо брати, ну, зараз там намічається одна свиноматка, не моя, друга свиноматка. Може, я на ній покажу. І на своїх італійцях, вже, я думаю, з февраля, уже почнемо щовкати на першому, на маленькому поваженні. Так, що далі? Ну, що далі? Включаємо, що далі? Включаємо, дивимося, що воно, чи робить хоч. А то я кажу, розхвалюю, а воно може не робити. Я зараз займаюся освещенням в сараї. Зараз зроблю розетки напроти кожного станка. У мене 5 станків для опороса, я зробив 5 розеток. І зараз зроблю розводну коробку, поставив і підключаю, ну, заводжу світ в сарай. А потім цією коробкою вже піду на всі освітительні прибори. Ну, я все доділаю, зараз день-два, потім зніму ролик, покажу по освітленню. Так, от виключений. Включаємо, все працює, і конденсатор там на світі. Конденсатор горить. Якщо мені тут треба, о, ще й зелений. О, так. От, маленьке положення, 44 і 1 десятий, чи 1 сотий. 44. А, тут 3, а я щось... От. 44. Потім нейтральне положення. Це, я так розумію, нічого там нема. І здорове положення. 58,7, 59,6. Ну, коротше, 60. 44 і 60. Ну, це я не знав. А то ще такий можу на центральне поставити, ніби. От, маленьке мені треба, к примеру, для італійців. Раз, 43. І большое для свиноматок, хряків і больших кабанів. Сонце світить. Отлично. Ну, що ще треба для повного щастя свиноводу? Можу виключити. Так що, хто ще не взяв, ну, і планує брати, то беріть там, де я брав, тому що я взяв, вже пользуюсь ним, якщо я не ошибаюсь, в прошлому году, або в маї перший я в нього взяв, ну, щось, коротше, таке. Я багато ним обирав, відео не знімав. І так само ми от їздили до дядь Сані, до сварщика, він з Києва приїхав, обирали аркашу і теж паралізатором. Ну, не було там ніяких етів, все було по красоті, все було супер-пупер. На старому. Це я ще не пробував, це я тільки ось розпечатав. Ну, там і аркаша в нього був здоровенький. Відео не знімав, тому що, ну, не знімав. Воно не завжди хочеться відео і не завжди до зйомки відео. Це як вдома, я більш свободний, розслаблений, а в чужих людей, ну, теж, знаєте, в них ажіотаж, там, ріжуть там не так часто, там, ріжуть. Так як дядь Саня, мабуть, другий раз за всю життя. Ну, куди знімати? Він там бігає перепуганий, зашуганий, і переживає, я буду знімати. Ну, воно буває, що і зняв би, ну, ситуація не дозволяє. Коротше, вам показав вилочку свою ремонтну запасну, теж показав. Порекомендував, кому треба беріть. Ну, я не вважаю, що півторушка, 1500 гривень, це там прям такі страшні гроші. Купив, не сусіди, ніхто не чує. От дядь Саню обирали з Андрієм, ну що, він вийшов, аркаша. Я щовк, Андрій шмик і все. Я й поїхав, а Андрій вже далі займався. Я просто поїхав, поміг, щоб не кричало, щоб спокійно з сусідами проблем не було на день.
То есть я довольний і покупателем. Саня, спасибо тобі, я довольний твоїм підходом. У нього є канал. Теж оставлю ссылку на канал. Канал там теж він показує їх, як робить, показує їх і зготовлені вже і так далі. Ссылку теж оставлю на канал. Так що що, рекомендую, беріть, не пожалієте. Я не жалію. І вдруг, що у вас там, щось не те, щось не вийшло, щось поламалось. Ви йому позвонили, договорились, відправили, він там вам підремонтував і назад відправив. Ну це не то, що там непонятно де взяв на Аліекспрес, потім не вернеш, не дай нічого, непонятно що. Не гарантій. Це людина, яка, я вам кажу, от на своєму опиті, я йому не казав, ой, що мені робити, в мене така проблема. Він сам позвонив, каже, давайте поміняй, так і так, і так його то вирішили. І також саме головне, Андрій, наш різник, всі його знають, що в мене займається розділкою і самим убоєм животних, буде продавати фірмені ножі Трамантіно. Ті, що він собі заказує, і іменно ті, якими він пользується. Він зараз починає брати здоровими партіями, там по 10, по 20 штук, по-моєму, і буде продавати. Ну то вже хай Іллі Андрюха появиться, ми все узнаємо, і він буде продавати, і по пошті продати, хто буде купляти. Тому що їх одинакових куча, а все воно доволі таки разне. Він перепробував от А до Я, ну, він кожен день їх шмаляхав по несколько штук. Понятно, він на цьому собаку, він вже знає. Він мені об'ясняв, каже, є ті серія одна і все одне, а воно разне, сталь разна. Тому там, де він бере, він буде брати собі і також на продаж. Це його буде маленький, якби, доповнительний бізнес. Йому там роблять скидку, де він бере опт, ну, то є багато. І він цю скидку, типа, продавати буде, додавав свою скидку, щоб якісь там 50-70 гривень заробляти на одному ножику.